Це AI, які допомагає шукати критичні мінерали, які серйозні продукти, які серйозні технології вже створені, наймати розробників, наймати tech people, а не про створення чогось. Ти на бріджі між стартапами і акселератором. Ти такий конектор. Привітники. Я радий тебе бачити в Варшаві. Коли я готувався до цього фільму, так звела доля. Зразу якось автоматично в душі відкликнувся, побачив, що ми будемо знімати тут фільм. І дав дуже багато цікавих, теплих контактів. Як ти попав сюди, в Варшаву, саме в екосистему стартапів? Розкажи свою історію. Все почалося з Google кампусу, бо ми шукали підтримку від якоїсь європейської організації, яка зможе підтримати українські стартапи. Такою компанією стала компанія Google. Вона проінвестувала в 55 стартапів, і в одному з них на той час я працював. І потім вони запропонували, не хочете у нас працювати в кампусі, і всі стартапи обрали собі як локацію Варшаву. Ми дуже закохались в Варшаву, Варшава стала резервною столицею України, і це такий як аеропорт, вокзал для того, щоб рухатись далі. Ти, я знаю, зараз береш участь в проєкті, стартапі. Розкажи, що саме ти робиш і чому ти все ж таки вибрав сторону бути стартапами, а не з підприємцями? Слухай, ну я стараюся ніколи прям однозначно ніяку сторону не займати, тому що я допомагаю як фондам, акселераторам, так і стартапам, але цей стартап, він реально змінює світ. Це AI, який допомагає шукати критичні мінерали, з яких складаються всі електроавтомобілі, смартфони і так далі, називається Beholder. Я долучився саме до місії і до людей. І потім ми вже почали разом працювати над продуктом. Закінчимо зараз фандрейзинг. Це такий важкий шлях, але ми залучили лід-інвестора, який називається EIT Inno Energy. Це такий Y-комбінатор для діптех-стартапів у Європі. Тому далі має бути все добре. В чому суть вашого продукту? Розкажи, як саме ви шукаєте? У нас є багато леєрів дати. Першочергово це супутникові знімки. Ми отримуємо супутникові знімки, порівнюємо їх з 14-річною історією. І потім можемо доповнювати якимось старими репортами від геологів і так далі, щоб зробити prediction. І цей prediction в нас не менше 75%. Класичний Discovery – це менше 1%. Але ніхто не міг повірити, що ми це можемо робити, тому що шукали, хто може перевірити. Зараз у нас вже 8 проєктів, і ми сподіваємося зробити ще 10, і потім вже збирати великий раунд. Ти сказав, що ти також допомагаєш акселераторам, VC. Ти на бріджі між стартапами і акселератором. Ти такий конектор, так? Так. А розкажи мені, що тебе драйвить? Бути таким конектором, бути по одну сторону, по іншу сторону? От де ти береш цю енергію? Слухай, ну я прийшов з бізнесу, тому мені дуже легко оцінювати, які перспективи у стартапу і так далі. І зазвичай акселератором я допомагаю відібрати правильні стартапи, які отримують якусь допомогу або якийсь грант. І плюс я оцінюю більше фаундерів, більше емпатично, які в них скіли, як вони розмовляють, чим можу допомогти. Зробити їх продукт більш привабливим для акселератора і навпаки обрати акселератор для стартапа, який закриє повністю всю потребу у нетворку, пошуку клієнтів, у менторстві. Це дуже круто. Тобто це такий системний підхід, екосистемний підхід. Так, я намагаюся розвивати екосистему. Я за останній рік говорив з різними акселераторами, щоб вони відкрили свій бранч у саму Польщі, і з Plug and Play, і з Antler, і Startup Wise Guys. Тобто мені хочеться, щоб вкладалися в польських і українських фаундерів, тому що таку підтримку, яку ми отримали від польської екосистеми, не отримали ніде в світі. Як виглядає тут польська екосистема? Та ти також, я знаю, спілкуюся з іншими фаундерами, там, локальними, інших країн. Яка саме в Польщі екосистема? Бо він сьогодні на бріджі Східної Європи, і тут як хаб такий. І я теж це зрозумів, коли почав спілкуватися з інвесторами, що вони все ж таки являються тут фінансовим центром інвестицій. Наскільки це правда? Взагалом Східна Європа сприймається тільки як R&D-центр. Тобто наймати розробників, наймати tech people, а не про створення чогось. Але тут дуже серйозна підтримка від Євросоюзу і польської держави. Тому навколо цих європейських грошей створили більше 20 різних акселераторів, які відповідають за різні категорії бізнесу, різні напрямки технологій. Польща – це така початкова сходинка на монополії. Тобто тобі тут дадуть підтримку, базові знання, дадуть тобі базові гроші. Далі, будь ласка, рухайся по дошці. Кращої локації наразі для українського фаундера для того, щоб почати бізнес, ніж Польща, на мою думку, немає. Скажи, будь ласка, які ти бачиш зараз тут в Польщі саме тренди, які проекти тут драйвять, як локальні, так і наші? За останній рік дуже підсилилося Climate Tech. Минулого року разом з Accelpoint ми проводили Climate Tech Accelerator, і ми хотіли взяти 15 стартапів на дуже-дуже ранній стадії. І ми здивувалися від того, що які серйозні продукти, які серйозні технології вже створені, і нам прийшлося
по ходу міняти, які саме стартапи будуть приймати участь, то Climatech він дуже підтримується. Також найпотужніша галузь в Польщі це медтек. Тобто, якщо це якийсь медтек стартап, то дуже можна швидко знайти якісь можливості. Ну, звичайно, що все, що хайпує, AI, Web3, будь ласка. Якщо зараз AI, то AI буде в тренді. Якщо завтра знову Web3, то Web3. А яке твоє відношення до Web3 і до фінтеку? Бо дехто порівнює певні технології Web3 з фінтеком, і навпаки, люди часто путаються, а може зовсім дві різних напрямки. Твоє відношення з Web3 дуже складно. Якщо фінтех це легені будь-якого бізнесу, я зіштовхнувся з фінтехом дуже багато років тому, бо працював багато років в логістиці, і питання оплат і фінансових технологій, воно ну дуже на часі завжди було. Тому прийшлося розбиратися, як працюють платіжні системи, там P2P-транзакції і так далі. Але Web3, як на мене, він ще не знайшов своє втілення саме в бізнесі. Зараз тільки, мені здається, все починається. Тому цей хайп, який був на Web3, на ті самі NFT і так далі, він просто, ну, циклічність, так? Так, просто якась така циклічність, але зараз, от прямо зараз, це не потрібно. Все одно, якщо ми кажемо про фінтех, це має бути зрозумілий інструмент, який крупні фінансові основи бізнесу можуть взяти і користуватись from the day one, а не колись там. Скажи, будь ласка, які ти от взагалі бачиш тренди і твій предикшн на 3 роки? Які симбіози, може, індустрії будуть? На що варто звернути сьогодні українському фаундеру? Куди рухатись? З якого проекту почати, якщо він ще не починав? Треба просто піти з якоюсь ідеєю в якийсь акселератор, який працює саме от з такими фаундерами, соло-фаундерами, скажімо так. Не треба обов'язково робити проекти зі своїми друзями. Дуже класно працює diversity. Я бачив у Деміумі у Варшаві, коли у нас був один кофаундер француз, один поляк. Це дуже підсилює одразу продукти. Коли ми пічили цю ідею в тестовому форматі інвесторам, вони були в захваті. Тут справа в тому, що в одного з фаундерів має бути якась реально критична експертиза. Не треба, щоб у кожного фаундера був саме в цьому домені досвід. Тому не бійтеся брати людину собі в кофаундера, яка нічого не знає про цю галузь, але якщо вона класний спеціаліст і має трекшн, ви краще спрацюєте. І diversity наразі в світі підтримується дуже сильно. І diversity founders, і diversity employers. Треба отримувати нові знання, як будуються компанії наразі в Сполучених Штатах і Британії ті самі, і вже починати це робити так саме тут. Ти сказав знання. Наскільки сьогодні освіта, знання важливі, ідеї брати, та яка може бути важлива? Багато різної освіти. Я думав ще років 10 тому, що я ніколи не буду вже нічого вчитись. А зараз рік ресерчів, де мені отримати освіту, яка мені дасть право, умовно сказати, що в мене є європейська освіта. Я виграв стипендію в американському університеті, щоб зробити собі executive MBA. І я почав вчитись, я розумію, що я нічого не знаю. Типу, от просто я от кожен блок, я просто виписую собі в блокнот 2-3 сторінки інформації. Так, новий всесвіт, так? Просто це нові дослідження, які не більше року, про те, як будувати компанії, як взаємодіяти корпораціям зі стартапами. Тобто зовсім інший підхід? Це зовсім інший підхід. Там немає, такого нас не вчили в університеті. І ця інформація, треба її жадібно шукати. І зараз дуже багато безкоштовних інструментів. На тому самому HubSpot'і є безкоштовні курси з маркетингу, з бізнес-девелопмент і так далі. Треба бути відкритим. І навіть якщо ти тек-людина, якщо ти розробник, хочеш бути CTO, все одно треба мати трошки бізнес-майндсету. Інакше воно не спрацює. Я тобі буду дякувати за такий відкритий розвернутий відповідь. Скажи, будь ласка, ти для себе зараз визначаєш, яку сторону? Тобто ти на стороні стартапу і також комунікуєш VC. Яку сторону ти би вибрав і якими речами ти би керувався, коли би пічив VC? І навпаки, коли ти був VC, слухав той, хто тобі пічить. На що треба звертати увагу? Мені, стартапу, коли я пічу VC, і навпаки, коли VC слухає цей піч. Якщо ти стартап, треба трошки знати, які самі фонди тобі цікаві, щоб проінвестували саме в твій продукт. Не треба шукати будь-які гроші. Є певні VC. І коли ти знаєш, що це за VC, в кого він проінвестував, нічого немає складного подивитися, яких у цих стартапів були пічдеки, що це за продукти, як вони запаковані, просто нормально підготуватись. Насправді всі інвестори хочуть чути одне і те саме. Як ти будеш заробляти гроші, коли і хто в тебе фаундери? На ранньому етапі це найголовніше питання, коли ви почнете заробляти. Але от VC, вони всі жаліються, що не вистачає стартапів, і при цьому не інвестують у створення екосистеми. Тобто вони всі хочуть взяти щось готове. А я знаю, там 90% VC, які я знаю, вони інвестують від мільйона. І це, щоб пройти цей шлях, щоб в тебе інвестували мільйон, це треба 1-2 роки витратити часу. Тому я раджу VC, оці фонди великі, на яких вони сидять і не використовують, все ж таки інвестувати в пошук фаундерів.
в пошук талановитих людей, розповсюджувати мережу скаутів по Європі, по світу і шукати фаундерів, яких можна запросити. Це називається Entrepreneur in Residence або Executive in Residence. Круто. Людина отримує базову зарплату і створює тобі продукт. І це чесно. Бо зараз, як воно виглядає, що людина має відмовитись від роботи, піти в акселератор на півроку. Невідомо, що з цього вийде, але вона має поступитись своїм доходом. В Східній Європі це ніколи не спрацює. А ти не думав створити свою акселерацію? Думав і кажу, говорили з багатьма інвесторами, але я розумію, що місцеві інвестори, які звикли фонди піднімати європейські гроші, і не знають, як залучати приватні інвестиції, це не найкращі ліди, скажімо так, для того, щоб створити акселераційну програму. Мій план – поширити свій нетворк в UK, в Штатах, і можу протягом року або двох все ж таки створити. Ти хочеш таким бути глобальним скаутом сам, так? Так. Бути цю ідею просувати. Ну, сам. У мене, до речі, дуже класна команда. Це люди з великим досвідом, з якими ми постійно нетворкаємося. Так. Так. Наскільки важливий нетворк в тій чи іншій країні? Найважливіше. Ну, типу, в тебе може не бути класної ідеї, в тебе може не бути кофаундерів, але якщо в тебе дуже крутий нетворк, 5-6 івентів, і ти вже будеш розуміти приблизно, що ти сам хочеш зробити. Бо ти будеш дивитись, блін, я знаю, як це зробити краще. Або тебе це надихне зовсім на щось інше, ти підійдеш до цієї людини і запитаєш, чого вона почала. Люди дуже відкриті. Всі знання можна отримати безкоштовно, але треба над цим працювати. 2-3 рази на тиждень відвідувати івенти, робити коли з людьми, не втрачати таку можливість. А що все ж таки нашому людству потрібно для того, щоб воно було вдячне природі, було вдячне один одному, та ми могли перейти на інший етап ітерації цивілізації? Історія показала, що людство еволюціонує тільки після якихось трагічних подій або катастроф. Це почалося вже з лінікового періоду, і дуже великий технологічний скейл людство зробило після Другої світової війни. І мені здається, що треба міняти трошки майндсет, що не треба створювати який катаклізм для того, щоб еволюціонувати. Все впирається в освіту. Треба починати працювати над освітою дітей, коли їм ще 5-6 років, давати їм доступ до потрібної інформації і не пушити їх вибирати конкретні професії. Дайте їм свободу до 20 років, просто щоб вони були з класним кругозором світу. Попрошу тебе твого серця дати коротку пораду майбутньому українському підприємцю, стартаперу, або той, хто вже ці кроки робить, але зустрічається з якимись перешкодами. Ці українські фаундери, яких я бачив, вони дуже всі талановиті. І новим фаундерам я хочу сказати, що не чекайте, просто починайте щось робити. Якщо порівнювати українських фаундерів і європейських, ми просто робимо все в 10 разів швидше, в 10 разів краще. Бо ми відчуваємо цю відповідальність, що на нас лежить такий тягар. Люди сподіваються, що в нас щось вийде, що ми не можемо просто поступитись назад. В початку війни всі 55 стартапів, які Google обрав і видав їм гранти, в середньому виросли більше, ніж на 100%. Майже всі зарейзили, хто шукав гроші. Є стартапи, які виросли в 6 разів. Це говорить про те, що українці, вони непереможні і немає ніде в світі конкуренції українському фаундеру. Ну, я довідячений за ту реальну підтримку і ті речі, які ти, навіть допомагаючи нам, конектити з одними, другими людьми. Ти тут багато кого знаєш, і це дуже круто, що ти на бріджі двох світів стартапу фінтеку України, Польщі і не тільки. Дякую. Дякую.